Новий головком уже потрапив під приціл російських пропагандистів. Як повідомили у Центрі протидії дезінформації, Росія розпочала цілу інформкампанію з дискредитації Олександра Сирського. Які ж фейки поширюють кремлівські ЗМІ і як спотворюють біографію генерала? Про це у матеріалі Даніла Снісара. Кадрові рішення, які викликали збудження у болотних ЗМІ. Україна в лице Зеленського живе вітром перемін, який не просто їх просквозив наскрозь, но й смітає віхрем. Пшел на мило, це очевидно і понятно. Портрет нового головнокомандувача язиками кремлівських пропагандистів. Он же природний москаль. В Росії у Сирського до сих пор живуть родні. Російська пропаганда почала масово шукати родинні зв'язки Сирського в Росії. Батьків, однокласників, родичів і так далі. Як виглядає нова інформаційна кампанія з дискредитації керівництва Збройних сил України, з'ясуємо далі. Минає тиждень, як президент Володимир Зеленський призначив Олександра Сирського головнокомандувачем Збройних сил, а в російських медійників і досі підгорає. Усі ток-шоу на РосТБ присвячені темі кадрових рішень в Україні. І цю кампанію з дискредитації розпочали на тлі одіозного інтерв'ю псевдоісторика Навігласа, тобто Путіна. На Первом каналі розгледіли в указі Зеленського ознаки теорії змови. Буцімто призначення влаштували спеціально, щоб затьмарити контент з московським диктатором. Естественно, здесь никакого совпадения нет и быть не может, то есть пытаются разрядить хоть как-то вот эту вот густую спрессованную информационную массу, которая была, естественно, посвящена этому интервью, поэтому, ну, это даже где-то как-то умилительно. А вже з понеділка російські ЗМІ розпочали роботу за єдиною кремлівською методичкою, зачепившись за далеке минуле нового головкома. Оце так новина. Олександр Сирський народився в СРСР. Это Власов нынешнего извода. Это подонок Сырский. Вырос, предавший все. Сырский, русский. Да. Он русский. Он учился в военной академии в нашей. Та самая Вырусь, о которой обычно мы говорим. Створюючи такий масив інформації, є сподівання, і воно, чесно кажучи, працює, сподівання, що інформація проб'є певні інформаційні шлюзи і проникне на територію українського інформаційного простору. Навісивши на генерала тавро «руского гражданина», Розмі продовжили копирсатися в його біографії. Дійшли і до батьків. Проте головним джерелом інформації обрали нібито сусідку родичів Сирського. В Києві при цьому намагаються розібратися, не являється ли родившися в Владимирській області новий главком агентом Кремля сусідка родителей генерала ВСУ розказала, що Сирський ненавидить українців. Знаходили, мовляв, сусідів родини, яким блюрили обличчя чомусь, і довести, що це насправді сусіди, а не якісь підставні особи, які розповідають взагалі вигадані історії, було неможливо. У Центрі протидії дезінформації провели власний моніторинг. Виявилося, що найбільш агресивно цей та інші подібні записи Росія просувала в Тіктоці з акцентом саме на пов'язаному з СРСР минулому Олександра Сирського. Якщо згадувати загалом родини військових часів Радянського Союзу, багато людей народжувалось у ГДР, у різних куточках Радянського Союзу. Олександр Сирський обрав Україну і дуже давно. І фактично у нього досвід співпраці з нашими партнерами по НАТО великий. Відповідно, підтримка військових була озвучена. І росіяни розраховують, що в українців закладеться уявлення про Олександра Сирського як про радянську людину таку, і це понизить рівень довіри до Збройних сил України. А чому ж призначили нового головкома? На болотах дуже швидко знайшли відповідь. Делається попытка змінити течення воєнних дій, перейти к терористичним диверсионним діям в повному масштабі. Тобто удари дронами по стратегічним і військовим об'єктам РФ законним цілям – це, на думку путінських прихвостнів, тероризм. А вже ж про власні ракетні атаки, які щоразу забирають життя цивільних, вони мовчать. Але чому? Ми ж наче один народ. Поставив бывшего русского Сырского во главе украинской армии, Зеленский в очередной раз подтвердил и показал на весь мир, что нет никакой отдельной украинской нации. Есть один народ, как любит говорить Владимир Путин. Українцям варто на будь-які повідомлення з Росії реагувати з холодною головою, оскільки всі повідомлення, які не стосуються фактажу
стосуються якихось емоцій, вони всі направлені на створення дисбалансу і на створення розколу в країні. Що стосується конкретних повідомлень про родичів і так далі, це старий перевірений спосіб дискредитувати будь-кого. Не забула пропаганда і про Валерія Залужного. У Центрі протидії дезінформації попередили про низку фейків в інтернеті з використанням імені та фото екс-головкома. Фахівці наполегливо рекомендують не переходити за подібними посиланнями, інакше ви ризикуєте втратити свої особисті дані, які Росія потім залюбки використає у власних цілях. Даніл Снісер, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.